Доброго ранку! Літня пора – це, як завжди, час відпочинку, як для дітей, так і для підлітків. І сьогодні ми поговоримо разом з нашим гостем в студії про літні табори, які призначені не тільки для відпочинку, а і для духовного росту. Це християнські табори, і сьогодні ми про них поговоримо з отцем Софроном з монастиря Воплоченого Слова, з адміністратором парафії Різдва Христового, який і займається їхньою організацією. Доброго ранку вам! Доброго ранку всім! Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, що ж це за такі табори? Хто їх організовує? Вже з 2000 року ми організовуємо ці християнські табори для дітей, підлітків, для молоді. Ми є з монастиря Воплоченого Слова. Ці табори є виїзного характеру, тобто ми збираємо дітей і виїжджаємо на певне місце. Тобто у нас ці табори відбуваються для дітей, підлітків, для молоді. А з дітьми ми виїжджаємо на село Люча, Косівський район, на 8 днів вони тривають. А для підлітків, для молоді, то ми виїжджаємо на Драгобрат, Закарпатська область, на висоті 1400 метрів. Наметовий табір, ми там живемо з ними. То організовує це монастир Воплоченого Слова. Так. Добре, долучатися можуть діти з якого віку? Від 8 років. Від 8 Перший років. Табір у нас 8-10 років. Це наймолодша група. Це наймолодша група. Пізніше у нас де 11-13 років. Ці два заїзди – це і в Лючі. А вже починаючи від 14 років ми їдемо на Драгобрат. Підлітковий 14-16 років. І молодіжний від 17 і вище. До 20. А скільки днів на Драгобраті? Тобто навіть по 8 днів. По 8 навіть днів. Такі старші можуть до 20 років поїхати? Ну, навіть ще старші ще їдуть. Ага, навіть так. Тобто навіть для будь-якого віку. Окрім дітей, підлітків, молоді, так забігаю трошки наперед, ми окремо маємо також ці табори окремо для жінок на 4 дні. І окремо для чоловіків. Самі чоловіки також на 4 дні. Це четвер, п'ятниця, субота. Тобто це які табори? Тобто це теж відпочинок, чи це воно якось має більш якесь таке конкретніше спрямування? Відпочинок, молитва, походи в гори. Зрозуміло. Теж такий формат. Тобто, а де вони там живуть, ті діти? Ви їдете з палатками чи десь облаштовуєтеся? Виїзні в наметах. На підлітковому таборі у нас бере участь приблизно 120 чоловік. Ми розкладаємо 35-40 наметів. І це і наметове містечко. Невелике містечко. І ми знаходимося недалеко однієї бази. Теж багато років познайомився з власником тої бази, і він нам провадить воду, світло, те, що ми маємо. Всі умови ми, скажімо, ми... Це на Драгобраті, так? Це на Драгобраті. А харчуєтеся? Самі готуєте, так? Ні, ми беремо з собою поварів. Поварі – це є мами наших дітей, скажімо. І вони готують. Беремо приблизно. Тобто є своя така польова кухня, можна сказати. А для молодших також з наметами? Ні, молодші – це ми в Лючі в школі. В школі? Це при школі відбуваються ці табори. Такий табір свій. Добре, чим же ж діти займаються, власне? Я думаю, що у вас є точно кілька напрямків роботи. Є, напевно, духовний розвиток, якийсь розважальний. В першу чергу ми беремо акцент на духовний розвиток дитини. Тобто продовження, діти мають службу Божу, є молитва, продовження, вони мають такі коротенькі 2-3 науки, це якби духовна частина. А потім ігри різного характеру, в залежності від погоди, бо якщо гарна погода, ми на дворі, якщо погана погода, то вже в спортзалі займаємося. А потім дітей ми ділимо всіх на 4 групи, і це свого роду є змагання між групами, де впродовж дня вони готують певні сценки, які ми їм, завдання, які ми даємо їм, і вечором це є представлення. Тобто кожна група представляє те, що приготувала впродовж дня. Класно. А хто от особисто, скільки дітей ви їздить, ви кажете, 120 дітей і більше? Це на один заїзд, то 120? Це на один заїзд. Хто з ними займається? Хто ці люди? На кожний табір їде приблизно 2-3 священики, а їде 5-7 сестер-монахинь. І їде старша наша молодь. Тобто молодь, оскільки вони мають вже останній табір молодіжний, а перед тим вони допомагають нам на дитячих таборах і на підліткових. Це є наша молодь, яка виросла, скажімо, в нашій парафії. Церкві, монастирі. Так, при церкві вони виросли від самого початку, вони росли з нами, були з нами.
Щороку вони беруть участь в цих таборах і, по суті, цій молоді вони допомагають. Як педагоги, можна сказати, суті, навіть так, для цих дітей? Ну, у нас, скажімо, якщо є 120, загальна кількість 120 чоловік, то приблизно третя або навіть четверта частина це їде, третя-четверта частина приблизно це їде старші. Тобто ми беремо велику кількість старших людей для того, щоб доглядати за дітьми. За дітьми, так. А це от заїзди, це вони відбуваються по черзі чи одночасно, наприклад? Ні, по черзі. Тобто відбувається перший табір 8-10 років, він закінчився, на їхнє місце відразу приїжджає інша група. Наступні. Тобто одночасно воно не одночасно виходить? Ні, одночасно ні, бо тоді нам не вистачає сили, рук. А скільки таких таборів відбувається? Ціле літо чи тільки раз? Шість заїздів всіх. Шість заїздів всього, тобто в кожній віковій групі? Так, в кожній віковій групі? Ні, загальна кількість. Ага, тобто 8-10 перший табір. 11-13, 14-16, 17-26, окремо чоловіки, окремо жінки. Ага, тобто, ага, такі... тобто коли розпочинається це? Цього року у нас 21 червня ми вже розпочинаємо табори. Якраз тобто закінчення школи вже відбувається. Гарна погода, тепленька, краса. Куди ж можна звернутися, щоб записатися на табір? Батькам, от інформація. Нашим глядачам, так. Я боюсь, якщо я скажу інформацію, куди, нас буде дуже багато. Але чим більше, я на початку розкажу, кого ми беремо табори, а потім скажу, де звернутися. Ідея саме організація цих таборів, у нас виникла вже, кажу, давно, ще приблизно 17 років тому. Скажімо, ці табори є, немов би, нагорода для тих дітей, які щонеділі приходять до нас на катехізацію до церкви. Тобто це є наші діти, які з нами... Ну, щонеділі вони є. І влітку ми якби для них, через те, що вони цілий рік ходять на катехізацію, ми робимо ці табори. Угу. То основна частина дітей – це є ті, які приходять до нас на катехізацію. У нас завжди при парафії дуже багато дітей, підлітків, молоді. Іншу частину ми вже добираємо. Тобто, якщо ми бачимо, що є місця, ну, приблизно ми на цю кількість розраховуємо табори, якщо бачимо, що є вільні місця, тоді ми беремо вже будь-кого. Тоді куди звертатися? Переважно прихожані, виходить. Так, переважно. Більша частина – це є ці наші діти. І нам набагато зручніше проводити ці табори, бо оскільки є вже всі свої діти, ви всіх знаєте. Ми їх всіх знаємо. Ви їх так лагідно називаєте, наші діти. Інші діти, які вже приходять до нас, вони вже просто-напросто бачать цих наших дітей, і вони вже дуже гарно вливаються у загальний табір. Не є з того оточення, і воно трошечки відрізняється, можливо. Але якщо основна група кістяк є сформований твій... Мені здається, що якщо дитина хоче їхати в християнський табір, значить вона має точно влитися в ту атмосферу. Всі вливаються. Ми ніколи не мали труднощів ні з дітьми, нічого. Всі вливаються. А куди приходить до нас на катехізацію? Щонеділі ми маємо ці зустрічі при парафії Різдва Христового по вулиці Мазепи, напроти міської лікарні, в парку. Біла церква, так. В місті кажуть Біла церква. Добре, так. То туди можна звертатися, глядачі, приходьте, записуйтеся, поїдете відпочивати на Дрогобрат. Або ж куди? Друге місце? Люча. Косівський район. Люча, от, гарно. Тобто не прогавте свій шанс обов'язково. А поки ми дякуємо нашому гостю за інформацію. Хотіли би не забути про наших найменших, наймолодших і, звичайно, для наших діток. Ті, які поїдуть в табір. Так, для наших діток ми пропонуємо переглянути мультик.